скандал, який зараз стосується Євробачення на тлі великої такої перемоги, це як проголосували українські журі. І зараз з нами на прямому зв'язку одна з тих людей, яка приймала рішення, скільки балів віддати якій країні з боку професійного журі. З нами на прямому зв'язку Ірина Федишин. Пані Ірина, вітаємо вас в прямому ефірі «Один плюс один». Я думаю, що до вас сьогодні багато звернень, багато коментарів і багато запитань. Скажіть, будь ласка, яким чином відбувалася робота українського журі і оцінювання виступів учасників конкурсу Євробачення? Вітаю, Марічка. Вітаю всіх, хто нас зараз слухає. Насправді сьогодні дійсно дуже важливий день для України. Вперше за 24 лютого ми почули ті приємні новини, і ця подія дуже для нас всіх важлива, тому я вдячна всім, хто віддав голос за Україну. Я хочу привітати гурт «Калош» з неймовірним виступом. Я хочу сказати хлопцям, що ви зробили неймовірну справу, сказавши про те, не побоявшись зробити, сказати про те, що Україна потребує допомоги. І незважаючи на те, що Україну після таких висловлень могли і дискваліфікувати, ви цього не побоялися, тому що насправді закликати берегти Україну – це набагато важливіше навіть, чим перемога, тому що це почуло 200 мільйонів людей. Насправді, ви знаєте, мабуть, в такий час, сьогодні дійсно стикнулася з неймовірною кількістю хейту в своєму житті, і цей час, який зараз переживає Україна, навіть було неправильно, судячи з того, як зараз народ реагує, виставляти журі професійне, яке б голосувало за інші країни, так? Як саме все відбувалося? Ми не мали права нічого коментувати, нічого обговорювати. Біля нас сидів нотаріус, кожен сам виставляв свої бали. І насправді я вже сьогодні після цього всього хейту виставила, тому що, хоча насправді я не мала права цього робити, але я не змогла залишитися осторонь, тому що мені теж все це дуже неприємно. І якщо ми навіть говоримо, що Євробачення – це не політичний конкурс, насправді сьогодні Росія вбиває Україну. Сьогодні дуже багато несправедливості по відношенню до України. Тому дуже важко бути справедливим і дуже важко тут осуджувати. Мені дуже прикро, насправді, що така вийшла недолуга ситуація з Польщею. Особисто моя совість чиста. Я не можу, дійсно, не хочу не оправдовуватися, нікого звигороджувати, насправді. Тому що я поставила свої бали Польщі. Я хочу ще раз подякувати полякам за те, що ви робите для нашої України, за те, що ви даєте прихисток нашим дітям, нашим матерям, за те, що ви робите все можливе і неможливе, щоб нас підтримати. Сьогодні, стикнувшися з такою кількістю хейту, я для себе багато чого насправді зрозуміла. Хочу сказати, що я почала займатися волонтерством. І ці дні для мене були дуже важкі, дуже. Я зранку до ночі практично не сплю. Тому що я публічна людина, і до мене дуже багато запитів приходить. Коштів, на жаль, не вистачає. Багато чого доставляю сама, але тим не менше я знаю, для чого це я роблю. Я це роблю не для піару, я це роблю з чистим серцем для своєї України. І сьогодні після такого хейту, мені, звісно, це дуже вдячні за всю волонтерську роботу, яку ви робите. Ми це бачимо, ми це розуміємо. Скажіть, будь ласка, з того, що ви розповіли про участь в голосуванні, чи я вас правильно зрозуміла, що ви не колективне рішення виносили всі члени журі, а кожен виставив свої оцінки? І, власне, який був загальний голос українського журі за того чи іншого конкурсанта, ви так само дізналися в прямому ефірі, коли оголошували оцінки. Чи все-таки колективне рішення вже було під час генеральної репетиції? Петиції, які кому ми виставляємо бали? Ні, ми нічого не знали, і я ці бали побачила в прямому ефірі, і теж була дуже неприємно здивована. І сьогодні хочу ще раз вкотре сказати, що Україна, ну, журі від України, воно не може бути насправді справедливим, якщо це говорити так, якби воно мало відбуватися голосування. І знаєте, після того всього, що сьогодні відбулося, я хочу сказати, що сьогодні до сліз мене довів тільки мій рідний брат, який висловив мені слова підтримки. Тому що жодня, всі коментарі, я розумію всю розлюченість людей, бо я сама розлючена, що так вийшло. Мені дуже неприємно, ну мені справді соромно за цю ситуацію. От, але я знаю, що моя совість чиста, я відповідаю особисто за себе в даній ситуації, тому що дійсно ніхто не знав, ніхто не обговорив, і ніхто нікого нічого не заставляв виставляти, і ми не знали, провали нічого. Але брат заступився сьогодні, зробив відео, почав захищати Іру Федишин. І я просто хочу сказати на завершення нашої розмови, друзі, найважливіше в тому всьому
світі, де так багато несправедливості. Це є любов, підтримка рідних, ваша сім'я. Що б не сталося, завжди підтримайте один одного, і все буде добре. Вітаю ще раз Україну з перемогою. Іра, дякую. Дякую за твоє пояснення. Дякую, власне, за твоє голосування. Але сподіваюся, що Польща нас все-таки почула, бо глядачі 12 балів саме віддали їм. Ірина Федишина була в прямому ефірі «1+1». Тому що народ України з Польщею.